Шановна громада, дорогі любі друзі, по наявності ще залишаються трактори трьохточечні зубри задньопривідні на 24 кінських сили з двигуном 11-15, які мають міні-тракторну коробку а-ля Шефенговську, які мають трьохточечне навісне обладнання і вал відбору потужності. Це відокремлює цей мототрактор від звичайних мотоблоків модернізованих саме наявністю цих основних речей, на які треба звернути увагу. Це міні-тракторна коробка. Давайте для порівняння я показую вам коробка на тракторі. Він також ременний, він також одноциліндровий, але коробка тут, наприклад, в Кентаврі 200-му. І коробка тут в Зубрі 240-му. Вона відрізняється, вона потужна, вона посилена, вона витривала. І вибачте за деякі безлад, але ми маємо працювати, маємо щось зробити, то сьогодні анонсуємо цей трактор, він є в наявності, він може йти із фрезою, може йти без фрези, як вам буде краще, як вам потрібно, краще купляти в комплекті, так буде дешевше. І так, в ньому 24 кінських сили, в ньому регулюється колія, в ньому ж резина йде розміром 9,5 на 20 задня. І передня 6,0 на 12, в ньому водяне охолодження, запуск зі стартеру, навісне обладнання трьохточечне на гідравлічному підйомнику, посилена трьохточечна ззаді кріплення, як для цього трактору, в зеленому кольорі йде, окремо йде зіп-набор, крила передні, дзеркала, оновлена така вихлопна труба, хромована чи що воно. В общем, якщо брати всі трьохточні, які є в Україні на сьогоднішній день, той, що має трьохточку вал відбору потужності і цю коробку, це найдешевший, який є у нас по наявності. Не зволікайте, звертайте свою увагу. Наступні постачання в Україну невідомо, коли відбудеться, невідомо, по яких цінах вони будуть виставлятися із-за того, що транзит щось на себе забере. Але на сьогоднішній день Одеський порт заблоковано, і ми не можемо отримувати техніку в тому обсязі, як отримали її раніше, по тим цінам, які отримали раніше. Тому, будь ласка, зверніться свою увагу на те, що залишається в Україні і що треба робити для того, щоб потім не жаліти. Отак я сказав би. Зубр 240-й, Кентавр 200-й, є багато різної техніки, вона залишилася. Вона переходить предпродажну підготовку. Ви можете приїхати обрати, сісти, проїхати, завести, все випробувати і тоді замовити. Можете замовити, вам доставлять і ви розрахуєте стільки після доставки. Ми переможемо обов'язково, все буде Україна. Слава нашому Богу, слава нації, бережіть себе, бережіть свої серця, не уподоблюйтесь тим степовим оркам. Будь ласка, ми повинні представляти європейську націю, представляти європейські цінності, представляти глибоку духовну таку вихованість. Тому з нами Україна, з нами Бог, і ми переможемо.